Олена Ступак заходить на урок до свого першого Г-класу у Чернігівській школі номер 19. На ній вишита сорочка, а позаду видніються літери української абетки. Усі ці, здавалося, повсякденні речі стали для жінки найціннішими. 105 днів в окупованому Херсоні змінили її життя і змусили ще дужче цінувати право на національну самоідентичність. Наша героїня згадує, як нахабно загарбники розгорнули там свій триколор. Лише мрії про вчителювання і віра в силу українського спротиву повертали їй надію. Коли ситуація стала критичною, а підступні поневолювачі почали прикриватися людьми як живим щитом, жінка із сім'єю все ж таки виїхала з міста, де прожила багато років. Це страх, це біль. Декілька мобільних телефонів, і ти розумієш, що там стільки інформації, що їх краще просто викинути. Ти навіть контролюєш вподобайки, які ти ставив у соціальних мережах. Виїзд, сім'я спочатку згодилась, потім ні, вагітна донька. Але бажання жити і бути вільною дуже перемогло, і я виїхала. Нещадні вороги прагнуть знищити українців як націю. Своєї тактики дотримувалися і у Херсоні, коли завозили до шкіл російську літературу і змушували місцеве населення змінювати громадянство. Виїзд із рідного міста став для Олени справжнім пеклом. Жінка усе життя викладала та спілкувалася у побуті Солов'їною. На рашистських блокпостах одне українське слово могло вартувати їй свободи чи навіть життя. У нас були просто ж сльози і розпач. Потім почалися блокпости. І ти бачив, як ці люди, які хизувалися, що вони гарна держава, що в них все добре, ти побачив оці обірвані, оці обкрадені наші речі, які там у них присутні. І вони всі різні, у них немає одної нації. Там були і чечени, і буряти. Останнє це було саме страшніше в Адирівці. Речі, документи, роздягали, у них це нормально. Пройшовши всі випробування, Олена приїхала до Запоріжжя. Наступною зупинкою став Кропивницький. І лише після маневрів усією Україною жінка дісталася Чернігова – міста, яке подарувало їй нове життя. Представники Червоного Хреста допомогли Олені поновитися у викладацькій діяльності. В організації вона волонтерила та допомагала дітям психологічно розвантажуватися. Зараз же працює вчителькою у одній зі шкіл, яка зазнала численних руйнувань від ворожих обстрілів. Олена власноруч допомагала відновлювати пошкоджений клас та розмальовувала його у яскраві барви, аби 1 вересня урочисто зустріти учнів. Були простріляні і вікна, і стеля, і шафи, і навіть парти. Але разом ми ціле літо ходили і дбали про те, щоб запустити школу, щоб діти прийшли, щоб батьки повірили, привели. І наразі у нас набралося 6 перших класів, і ми почали відкрили цю роботу. Я люблю працювати з дітьми. Діти дуже творчі, батьки щирі на допомогу, батьки разом завжди. Ми працюємо за методикою НУШ. Життя триває. Олена донатить кров на потреби армії та цивільних, волонтерить. У школі з жінкою працюють колеги, котрі також були вимушені покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення. Попри пережите, вони активно реалізують себе в професії, проходять різноманітні курси та невпинно будують своє життя по-новому. Загалом у нашому місті нині перебуває понад 11 тисяч ВПО. Серед них переважно ті, хто прибув з тимчасово окупованих територій Сходу та Півдня України, або ж полишив зону бойових дій на Чернігівському прикордонні.